Добрий вечір. Я Богдан Мендюк і сьогодні хочу повідомити вас про надзвичайні успіхи України в різних видах спорту. Відколи ми почали цю програму спорту, що вже триває понад 5 місяців, ніколи ще не було такого успішного тижня для України, де вона виграла 37 медалей, з чого 18 золотих, 7 срібних і 12 бронзових. Гімнастика. На міжнародних змаганнях в Рейкявіку в Ісландії в багатоборстві олімпійський чемпіон Олег Вернаєв виграв 5 золотих медаль, одну срібну і одну бронзову. Це надзвичайний успіх для лише одного атлета. Теніс. На тенісовому турнірі, що відбувся в Тайпеї, в Тайвані, українка Еліна Світоліна здобула золоту медалю, коли у фіналі перемогла китайку Пен Шуай з рахунком 6-3 і 6-2. Це вже була її п'ята золота медаля після перемог в Баку в 2013 і 2014 році, в Маракеші в 2015 і в Куала-Лампур в 2016. Цією перемогою вона побила рекорд Наталії Медведєвої, яка виграла 4 одиночні титули в світі. Фехтування. В Гайденгаймі в Німеччині чоловіча збірна виборола бронзову медалю, коли перемогла дружину Китаю із вислідом 36-29. Команда складалася з магунів Богдана Нікішина, Максима Хвороста, Анатолія Героя та Володимира Станкевича. Легка атлетика. В Дюссельдорфі, Німеччина, українка Олеся Поук виграла золоту медалю на віддалі 60 метрів з часом 7,16 секунд. Вона також виграла золоту медалю в Мондвіль в Франції з часом 7,20 секунд. В тім самім турнірі Ольга Земляк виграла золоту медалю в бігу на 400 метрів з часом 52,87 секунд, а в бігу на 60 метрів з перешкодами, бар'єрами Анна Плютіцина виграла золоту медалю з часом 8,08. В стрибках у довжині то Владислав Мазур виграв золоту медалю, коли скочив 7,59 метрів. На кінець-то ще Тамара Твердоступ також виграла золоту медалю в бігу на 3 тисячі метрів. В Карлсруге Німеччина українка Марія Кілипко виграла бронзову медалю в стрибках з жерткою, подолавши висоту 4,50 метрів. Теквондо. В Белек, Туреччина, відбулися змагання за чемпіонат Європи серед молодих юнаків нижче 10-го року життя. Українські спортсмени виграли 18 медалей, з них 5 золотих, 6 срібних і 7 бронзових. Золоті медалі Марія Аксьонова до 29 кілограмів, Ігор Безсмертний – до 36 кілограмів, Анастазія Сидоренко – до 30 кілограмів, Владислав Обедзинський – до 37 кілограмів і Артем Безсмертний – до 40 кілограмів. Срібні медалі виграли Анастазія Коновал – до 40 кілограмів, Богдан Лазарчук – до 30 кілограмів, Дарина Костеневич – до 30 кілограмів, Діана Круш – до 36 кілограмів, Дмитро Попов – до 37 кілограмів і Матвій Форостюк – до 40 кілограмів. А бронзові медалі Марія Заморока – до 27 кілограмів, Олександр Литвин – до 30 кілограмів, Руслан Пікалов – до 36 кілограмів, Ярослав Твердохлібов – до 36 кілограмів та Таїса Брюханова – до 30 кілограмів. А Богдан Трембач – до 37 кілограмів і Данило Ведерніков – до 37 кілограмів. Дзюдо. На турнірі в Болгарії у вазі до 90 кілограмів українець Кеджав Набалі здобув срібну медалю у вазі до 73 кілограми, а Артем Хомула здобув бронзову медалю в тій самій вазі. На Кубку Європи, що проходив в Софії, Болгарія, українка Анастазія Турчин виграла срібну медалю у вазі до 78 кілограмів, коли поступилася Ізумі Мао з Японії. Універсіада. Біатлон. В Алматах в Казахстані, де проходила Всесвітня універсіада, українка Надія Бєлкіна виграла першу золоту медалю для України в індивідуальній гонці, коли вона закінчила гонку з часом 32,39, перемогла двох змагунок з Росії. Дякую за увагу. А тепер про місцевий футбол розкаже нам Олександр Яблонський. Футбольним оглядом Олександр Яблонський.
І взимку українські футбольні команди «Торонто» і «Околиць» продовжують грати. Матчі проходять у Херші-центрі. Українські команди грають у різних дивізіонах МСЛ «Сокер». Наведу останній результат другого дивізіону. Галичина з рахунком 11-3 здолала «Малтон Юнайтед». А у північному дивізіоні відбулося українське дербі, де Галичина з рахунком 6-2 обіграла «Діаспору». Пропонуємо подивитись цікаві моменти з цього матчу. А поки ви дивитесь гру, я наведу ще кілька результатів. Так, український клуб «Титан» програв «Калідонії» з рахунком 3-1. У східному дивізіоні команда «Славутич» програла команді «М Юнайтед» з рахунком 6-3. У північному дивізіоні команда «Карпати» поступилась команді «Грін Мешен» з рахунком 2-3. У дивізіоні номер 3 «Радборн Равельгров Еліанс» обіграв Тризуб з рахунком 3-2. Чекайте продовження наших футбольних обзорів у наступних передачах.